Україні функціонує близько 200 геріатричних пансіонатів, в яких мешкає 13 тисяч людей похилого віку. Близько 90% з них – самотні люди, у яких не залишилося близьких родичів, і найбільше їм бракує – спілкування. Тому в Івано-Франківську заснували унікальний проєкт для самотніх мешканців геріатричного пансіонату. Його мета – підтримувати стареньких, приходити до них кожного тижня, спілкуватись, гуляти та читати. Завдяки цій ініціативі більше 30 бабусь та дідусів знайшли собі названих родичів, які тепер піклуються про своїх підопічних. З часом волонтери стають для стареньких дуже близькими, і ті називають їх онуками. Самотність – погана компанія.